Водій вантажівки Олег рухається в одеському напрямку. Каже, встиг проїхати тільки 15 кілометрів. Ну, понятно, що сильна жара. Їхати, понятно, що ми то вбиваємо та дорогу, ну, грузовими машинами. Ну, з другої сторони, якби загрузився рядушком, ну і по суті в Чорноморськ. Якщо, допустим, будемо зараз, ну, буду я зараз стояти тут до 9, то й до 10. Ну, Ніколаїв я успію. Якщо я не успію пройти Одесу, комендантський час Одеса не пускається. Рядовий патрульної поліції В'ячеслав Гайдученко говорить, такі заходи вимушені проводити через високу температуру повітря. Щоб зберегти, як ви бачите, наш асфальт, тому що якщо фури будуть рухатися у таку погоду, коли плюс 40, то тут нічого від нього не залишиться. Зміна у патрульних поліції розпочинається о 8-й ранку та діє до 20-21 вечора, якщо температура спадає, або до 23.00, якщо висока температура тримається, каже В'ячеслав. Дивіться, якщо ми зупиняємо фору, просимо предоставити водія товарно-транспортну накладну та техпаспорт на транспортний засіб. Тобто по техпаспорту ми дивимося вагу самого транспортного засобу, а по товарно-транспортній накладні, скільки ваги там, якщо нема загальної ваги, відразу в накладній. Тобто сумуємо ту цифру, якщо вона більше, ніж 24 тонни, то водій повинен зупинитися і чекати, поки температура повітря спаде нижче 28 градусів. Старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції розповів, для чого встановлюється температурний режим. Температурний режим взагалі на території України було введено з 1 липня. Що це означає? Водії великогабаритних транспортних засобів не можуть пересуватися дорогами міжнародного значення та містами. Також це стосується всього транспортного засобу, який має загальну масу більше 24 тонн. Кирєєв каже, є категорії транспортних засобів, яким дозволений рух. Це вантажі зі швидкопсувними продуктами, тваринами, небезпечні вантажі, а також всі вантажі, які стосуються оборони України. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.